Чотири тайми без голів – це про двобій Лічівці та Арсенала в чинному чемпіонаті України. Як у Києві, так і в Маріуполі ці команди розписали нульові нічиї. Ідеально зіграли воротарі, Шусти погоріли. А коли ситуація біля їхніх воріт ставала близькою до критичної, дуже неточно пробували польові гравці – Пуканич, Кожанов. Колись їх викликали до збірної України. А на 88-й хвилині гри на перший план вийшов арбітр зустрічі Віталій Годулян. І лічівець таки забив, але суддя гол Тищенка не зарахував, офсайд якого насправді не було. 0-0 так і закінчили. Набагато видовищнішою стала друга гра 17-го туру «Таврія-Волинь». Уже зі старту гольові моменти стали виникати біля обох воріт. А на 13-й хвилині лучани були вимушені замінити воротаря. Романенко залишив поле на ношах, замість нього вийшов Неділько. «Таврія» заволоділа ініціативою, мала забивати так званий гол у роздягальню. Як у такій ситуації не поцілити у ворота, знає лише Любенович. Так само і волинський балканець Степанович. У другому таймі він мав виводити лучан уперед. М'яч опинився всі ці воріт Волині після удару Аделеї, але гол не був зафіксований. Офсайд. І лише на останній хвилині гри вболівальники нарешті побачили легітимний гол. Калиниченко використав пас Любеновича. 1-0. Майкон з гаряче отримав уже друге в сезоні вилучення, а Віталій Кварцяний нагородив цікавими епітетами арбітра львів'янина Юрія Грисьо. Це ясно, що суддя тут же, він же кримський, у нього симпатія. Якби він був зі Львова, він би нам симпатизував. Так хотів все як-то, не знаю чого, і саме головне, ні за що жовтих надавав. Юрій Максимов не міг повірити у своє щастя. Кривбас вперше в історії зумів у гостях перемогти Дніпро. Хіба не гучна сенсація? Криворіжці створили історичний результат упродовж 10 хвилин у середині першого тайму. Гра Роко Інкума спричинила пенальті, Лисенко його чітко реалізував. Другий гол ефектніший. Костишин одним пасом відрізав усю оборону Дніпра. Єсліник майстерно перекинув м'яч через воротаря. Іначе в Дніпра було багато часу, щоб відігратися. І за показником володіння м'ячем дніпряни суттєво переважали суперника і гольові моменти створювали. А забити бодай один м'яч у відповідь Дніпро не спромігся. 0-2. Серія синьо-біло-блакитних з 5 перемог поспіль обірвалася. І тільки стан газону на Дніпро-арені залишився стабільним. Porque Криво no ha hecho nada para ganar el partido. Потому что Кривбас ничего не сделал, не наиграл для того, чтобы выиграть сегодня. Se ha encontrado con dos goles. Два гола забили. Sin tirar a portería. Фактически не пробивая sin ocasiones ворота, de gol. Не создавая голевых моментов. Y tiene una explicación difícil y lógica. Decir, сложно найти какое-то логическое объяснение всему этому. Черговий домашній стадіон «Зорі», цього разу Донецький, РСК «Олімпійський» не став для луганчан фартовим. Фейерверк голів «Металіста» розпочався із заробленого і реалізованого пенальті Марко Девичем. Через дві хвилини вже 2-0 на користь харків'ян забив Кристальдо. Промінчик надії у «Зорі» з'явився після голу Лазаровича, але другий тайм зняв усі питання стосовно переможця. Знову забив Девич після класного пасу Шав'єра. Знову пенальті, цього разу порушили правила на Едмарі, а забив Соса. І нарешті найкрасивіший гол на десерт. Фініння пробив настільки потужно, що навіть найдосвідченіший воротар прем'єр-ліги Шуховцев не міг допомогти. 5-1 – розгром від «Металіста». Перша перемога в сезоні прийшла до Оболоні аж у 17-му турі. Хто б міг предректи, що вона станеться у гостьовому матчі з Ворсклою? Історичний гол забив Григорій Баранець, і хто б міг подумати, що він буде настільки гарним? Ворскла не збиралася програвати, намагалася атакувати впродовж усього матчу. Але забити так і не змогла. Гол Янузі скасувала через офсайд, а Курилов уже на останніх секундах матчу не зміг скористатися помилкою Березовського на виході. 1-0. Оболонь розпочинає битву за виживання. В першу чергу виноват головний тренер з футболістами, які сьогодні так, м'яко говоря, опозорились перед полтавською публікою, перед пол Украины. Ворсклав любила себя, во всяком случае, читая интервью и смотря по отзывам людей, которые в этом году радовали за нашу команду. Мы сегодня просто... Женщин нету? Есть женщины? Есть. Тогда я потерплю. Я бы сказал, то, что у курочек яички несутся, так у мужчин нашим мальчикам яйца надо оторвать сегодня за такую игру, за такое отношение.